маємо турнікети, бандажі для зупинки кровотечі в разі виникнення якогось невідкладного стану. Після 2 років праці на швидкій допомозі та фельдшером в селі вступив до Чернівецького медінституту, розповідає начальник медичної служби військової частини Нацгвардії Віталій Лисюк. По закінченню працював в Райківецькій правній колонії на посаді лікаря-нарколога, в подальшому начальнику медичної служби звільнився і в 2018 році в квітні призвався в лави Національної гвардії України. Підписуючи контракт, розумів, що може потрапити в зону бойових дій, каже Віталій Лисюк. Я розумів, що можу попасти в зону АТО, і в 2019 році була можливість, запропонували, на що погодився, був офіцером медичного забезпечення батальйонної групи. В Донецькій області ми дислокувалися, наш підрозділ займався якби підтриманням правопорядку, охороною, обороною рубежів. За словами начальника медичної служби, ніхто з підрозділу під час його ротації поранень не отримав. Люди знаходилися віддалені від основного місця дислокації. Тобто приходилося постійно їздити по місцях, де вони базувалися. Це базувалися і в полі, і біля населених пунктів. До людини приїжджаєш, їй треба оцінити, чи потребує госпіталізації, чи не потребує, забезпечити медикаментами. На місцях несення служби виникали спалахи інфекційних захворювань, розповідає Віталій Лисюк. Контролювати санітарний стан на місцях їхньої дислокації, контролювати санітарно-епідеміологічний, тобто воду ту саму, чи немає якихось спалахів інфекційних захворювань. Тоді ми прибули, в них там були спалахи корі. Виїхали ми зимою, це був кінець лютого. Холода, вітра там дуже сильні в тій місцевості і багато простудних захворювань. Особливо перші там 2-3 неділі, поки адаптуються військовослужбовці, основно зверталися з простудними захворюваннями. За словами Віталія Лисюка, по медичну допомогу часто звертаються добровольці старшого віку. Тоді зверталися з якимись або невідкладними станами, або з простудними захворюваннями. Це були наші основні проблеми. Зараз нас люди мобілізовані з різним станом здоров'я. Багато є добровольців, які йшли, незважаючи на свій стан здоров'я, маючи навіть другу-третю групу інвалідності, вони хочуть служити, вони придатні, обмежені. 26 березня до Дня Національної гвардії України волонтери подарували військовій частині автомобіль медичної допомоги, каже Віталій Лисюк. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.